Про так звані бейбі-бокси точно знають всі. У Фінляндії їх видача почалася ще з 30-х років минулого століття і перетворилась на справжню традицію. Пакунки видають кожній родині, де народився малюк, незалежно від достатку. Пані Тетяна зізнається, народжувала 5 років тому, перші речі малюку тоді купували самі. Да, я чула про це. Ну, да. Тоді не було ні. Якісь одноразові ці пеленки 60 на 60, ну, памперси і теплий одяг дитинці, що ще там мали, капельки. Український варіант пакунок малюка обійдеться державі 5 тисяч гривень. Його вміст затверджено Мінсоцполітики України. В тому пакунку, як я вже сказала, мають бути самі необхідні речі, такі як одіяльця, підгузки, пляшечки, соски, якісь молочні суміші, одежа і таке інше. На Закарпатті наразі очікують 462 пакунки малюка. Про це на прес-конференції заявив директор департаменту соціального захисту населення Закарпатської ОДА Михайло Петрішка. Після надходження пакунки малюка будуть роздані по пологовим будинкам області за потребою. Їх отримують і ті матусі, які народили з 1 вересня і замість бейбі-боксів писали заяви на їх одержання. Звичайно, воно не покриває ту необхідну максимальну кількість породіль, які у нас вже є з 1 вересня. Їх більше 600. Ми відповідно направили сьогодні телеграму до організатора цього проєкту управління ООН з обслуговування проєктів, для того, щоб вони в максимально короткі терміни виконали зі свого боку умови угоди. Загальна кількість потреби пакунків малюка по Закарпаттю складає 7,5 тисяч. Це на період з вересня поточного року по січень наступного. Тож решту бейбі-боксів очікуватимуть уже найближчим часом.